Збирався лягати спати і ледве не згорів. На Кіровоградщині у селищі Новоархангельськ вогнеборці врятували із пожежі 63-річного чоловіка. Займання у помешканні господаря трапилося вчора близько опівночі. Раптово спалахнула постільна білизна. Внаслідок пожежі чоловік дістав численні опіки. Його каретою швидкою терміново ушпиталили до хірургічного відділення місцевої лікарні. Наразі загрози життю потерпілого немає.